Поліція Львівської області і далі продовжує нести службу в посильному варіанті. Я звертаюсь до громадян, які будуть, можливо, бачити десь мітки, виставлені на асфальті, чи на деревах, чи ще на якихось об'єктах, звертатися на лінію 102. По можливості самому його замальовувати, видаляти. Хочу звернутися особливо до голів ОСББ, так, власників, керівників будинків, щоб вони обстежили дах будинку. І якщо виявлять нанесені якісь знаки, обов'язково повідомити поліцію в територіальний підрозділ або на лінію 102, замалювати. Також прохання поширювати дані ситуації в меседжерах, телеграмах, прохання до громадян та голів СББ з розумінням до цього віднестися.